Правильно сплетені маскувальні сітки та кікімори дозволяють військовим бути непомітними для ворога, а значить бережуть їхнє життя. Попит на такі сітки на фронті завжди великий. Плетіння камуфляжного покриття – справа не із швидких, але робити це може кожен. Можна вдома, а можна і в волонтерських центрах. Один з таких пунктів вже місяць працює у Дніпрі. Скільки вже створили та як правильно плести, Анастасія Вільхова розпитувала. Ось дивіться, ми беремо такий наш інструмент, в нього є одна тупа сторона, а інша трошки загострена. Це спеціально для того, щоб було краще протягувати, а тут тупа, тому що воно може впуватися в ладонь. Це Микола. Саморобний інструмент в його руках допомагає не тільки якісно сплести сітку, а й прискорити процес майже удвічі. Беремо нашу сіточку і ось так от тримаємо і через дві протягуємо. Потім зав'язуємо на два вузлика для того, щоб воно не висмикнулося, тому що на один може висмикнутися. Зав'язали. І потім через деякий час протягуємо, але так, щоб сітка не зморшувала. У звичайному житті Микола – аспірант. І якщо дисертація може почекати, то допомагати фронту потрібно тут і зараз. Ділиться. Головний секрет правильної маскувальної сітки, аби була добре натягнута та темного кольору. Якщо ми там зробили першу сітку і потім віддали там на блокпости, вони кажуть, ну сітка треба зробити трішки її не такою важкою, треба щось іти. О, ти вже зрозумів, як то потрібно, ти робиш. Вони кажуть, о, це супер, це круто, це дійсно гарно. І тоді ти розумієш, що те, що ти робиш, та справа, вона дійсно потрібна. У команді волонтерів і Анастасія. Сітки плете щоденно, два тижні. Тож досвід вже має. Спочатку було важко, бо не дуже було зрозуміло, як то робити. Але потім, знаєте, як швидше починаєш це робити і вже... Як то кажуть, набив руку. Набили руку та зробили вже з десяток сіток. Це заслуга десятка волонтерів, що немов бджілки трудяться для ЗСУ. Але зараз людей дуже бракує, тому не можуть опрацювати всі замовлення від наших бійців. 10 людей – це дуже мало, тому що замовлення великі. Навіть щоб сплести одну сітку 5×6, на це потрібно, якщо це 10 людей, то це потрібно плести днів 3. Ну, тобто великий обсяг часу, на це все потрібно. Нині волонтерському пункту вкрай потрібні помічники. Окрім робочих рук, потрібні рибальські сітки та тканина. Всім будуть вдячні. Зараз пішли дуже мощні закази ЗСУ тероборони, оплетіння сіток. Я бачив сам, техніка йде, Запад допомагає. І тому треба нам сітки. І сіток треба багато, тому що техніки теж дуже багато. Остра нехватка людей, остра нехватка сітки, остра нехватка матеріалу. Любая ХБшка, 300-ка, 800-ка, зеленого цвіту, оранжевого, всіх цвітів приближаючих к зеленому. Допомогти нашим захисникам у тилу та долучитися до команди добродіїв можна в телеграм-каналі або за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, ОУПН-Ньюс, телеканал «Відкритий».